Вітаємо аудиторію Суспільного мовника. Запоріжжя у проєкції «Виборчий округ. Співбесіда». Народний депутат України – це найманий працівник із контрактом на 5 років. Роботодавець – народ України. Отже, перед тим, як взяти когось на роботу, варто пройти співбесіду. І саме цю функцію співбесіди на себе взяв Суспільний мовник України. Тож, саме в проєкті «Виборчий округ. Співбесіда» ми запрошуємо кандидатів у народні депутати України для того, аби проаналізувати їхню діяльність та передвиборчу програму. Нагадаю, що дивитися нас ви можете на хвилях телеканалу «Запоріжжя» або у соціальній мережі Facebook на офіційній сторіночці Суспільного мовника «Запоріжжя». Також трансляція є на сайті. А от слухати нас можете на хвилях українського радіо «Запоріжжя». В Запоріжжі це хвиля 103,7 FM. Там ми з радійниками до 18-ї години. Ну і, власне, сьогодні про програму будемо говорити тих людей, які висуваються від 75-го одномандатного виборчого округу. Одномандатний виборчий округ – це означає, що є кілька зареєстрованих кандидатів, але депутатський мандат отримує лише одна особа. На сьогодні за 75-м виборчим округом зареєстровано 13 кандидатів. Двоє із них у нашій студії, але познайомимося ми з ними трішечки пізніше, після того, як дізнаємося більше про 75-й виборчий округ. Одномандатний виборчий округ номер 75 складається з Дніпровського та Заводського районів міста Запоріжжя. Тут проживає 155 тисяч 127 виборців. Округ є промисловим центром Запоріжжя. Тут розташовані такі підприємства, як «Запоріжсталь», «Дніпроспецсталь», «Феросплавний», «Титаномагнієвий», а також «Запорізький трансформаторний заводи». І настав час знайомитися із тими, хто сьогодні прийшов на співбесіду. Це представники 75-го виборчого округу. Денис Ващук, вітаю вас у нашій студії. Про вас трішечки більше. Далі у візитці. Денис Ващук народився 27 серпня 1989 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, фізична особа, підприємець. Член політичної партії «Сила людей». Проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Сила людей». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 1.07.19 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Ну і опоненткою Дениса сьогодні буде Олександра Савченко. Мої вам вітання. Вітаю. А також інформація про вас. Олександра Савченко народилась 21 серпня 1990 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, керівник відділу телеканалу ТВ5. Безпартійна, проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Голос». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 1.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Проголосувати за свого кандидата по-справжньому ви зможете лише 21 липня 2019 року, а ми вам пропонуємо інтерактивне голосування. На офіційній сторінці в Facebook є трансляція цієї телепрограми, і ми закликаємо усіх, хто дивиться, віддавати свої голоси у коментарях. Для цього потрібно поставити або одиничку, або двоєчку. В залежності від того, кого із кандидатів ви більше підтримуєте, і чиї позиції вам видаються найбільш переконливими. Також голосувати можна за номером телефону, який ви побачите на екрані. Так само телефонуєте і називаєте прізвище того кандидата, який вам ближче до душі. Ну а тепер переходимо до, власне, співбесіди. Наша програма буде складатися з кількох блоків. В першому блоці ви проводите самопрезентацію, розказуєте про себе, свої переконання, свою мету, амбіцію, мотивацію. Наступний блок – це бліц-опитування для кандидата. Потім будемо говорити про проблеми 75-го виборчого округу.
Після того аналізуємо безпосередні ваші програми. Я буду ставити запитання саме за тим, що ви написали і що саме лежить на сайті ЦВК. Ну і наостанок перехресні питання, коли кожен із вас своєму опонентові зможе поставити запитання. Ви в абсолютно рівних умовах і все регламентується таймером. Отже, для самопрезентації кожному з вас буде виділено по 3 хвилини. Починає Денис Ващук, тому що він за алфавітом перший. Денисе, чи готові? Готовий. Тоді 3 хвилини, таймер. Дуже дякую за це запрошення. Вітаю всіх, хто дивиться зараз онлайн. Що можу сказати про себе? Моя родина проживає в Запоріжжі вже майже 100 років. Мій прадід будував греблю, наша родина отримала тут землю, і вже ми тут дуже давно живемо. Маю дружину Лесечку, кохана моя, маю донечку Міланочка, дуже їх люблю. Приблизно моя активність громадсько-політична почалась у 2013 році разом із Майданом. Дуже пропускався через серце, брав активну участь у запорізьких майданах, був присутній вечір розгону в Запоріжжі, був присутній при штурмі ОДА. Була активна позиція. Вже в 2014 році ми возили допомогу на схід України. Початку 2015 року були під обстрілом в місті Красногорівка. І так почалась така активна позиція. І знаєте, я працюю підприємцем в Україні вже майже 9 років. І створивши свою власну справу, сплачуючи податки, наймаючи людей на роботу, я стикнувся з тим, що у нас дуже важко працювати малому бізнесу. Недавно я відвідав зустріч з бізнес-союзом, де представники середнього бізнесу поділились такими ж самими враженнями. І знаєте, і так кожна сфера. Я допомагаю батьку зараз оформлювати електроенергію, там бюрократія. Малий середній бізнес переживає тиск з податкової, з непрозорої системи. І це все воно навіть як накопичилось. І я особисто пройшов 5 податкових перевірок протягом цього року. І знаєте, десь вже стільки всього цього накопилось, того незадоволення. І я вже прийняв для себе рішення, що треба щось змінювати. Від когось очікувати, що хтось прийде і щось зробить, я так не звик. Я вже, може, не такий вже дорослий, але вже і не дуже молодий. Я вже бачу не одну каденцію Верховної Ради і не відчуваю суттєвих змін у нашій державі. Але кожна наступна каденція викликає все більше і більше подивів, все більше і більше якихось страхів. І тому взяв на себе таку відповідальність бути кандидатом до Верховної Ради. Що можна сказати? Що основний мій блок – це економіка, безпека, правосуддя. Що хочу робити в Верховній Раді? Це допомагати малим підприємцям в тому плані, що змінити законодавство, полегшити цю бюрократію. В блокі безпеці, то я вбачаю, що українці мають право захищати себе, мають право володіти зброєю, розумне володіння зброєю. Має також Україна безпосередньо запроваджувати стандарти НАТО в своєму війську. І щодо правосуддя хочу зазначити, що ключовими моментами це є обраний місцевий суддя та обраний керівник поліції місцевої, щоб ці люди були підзвітні громаді. Дякую. Дякую вам за виступ. Скажіть, будь ласка, ви приватний підприємець, який ваш бізнес? На що він? У мене роздрібна торгівля. Тобто мережа. Мережа роздрібних торгівель. І вам потрібно змінити саме, скажімо так, тиск, зменшити саме на такі дрібні, середні і роздрібну торгівлю. Дивіться, в чому, наприклад, питання? Наприклад, щодо перевірок. Чиновник, який здійснює перевірку, не несе жодної відповідальності щодо того, що він зробив. У мене склалася така ситуація, що мені написали штраф, достатньо великий, хто розуміє, 96 тисяч гривень, не маючи підстав. І я, як громадянин, як підприємець, який сплачує податки, який створює робочі місця, повинен бігати по інстанціям, по судам і доводити, що це не так. І я довів свою правоту, податкова перестала мене пресингувати, ми не дійшли до суду, вони на етапі досудового. Добре, Денисе, один в полі воїн? Ні, один в полі не воїн, треба команда. Якщо ви проходите у Верховну Раду України 9-го скликання, з ким будете об'єднуватися? Звісно, що партія «Сила людей» не буде більшістю. Я думаю, що ми будемо об'єднуватись з тими, хто бачить європейське майбутнє України. Наприклад? Наприклад, мене викликає симпатії партія «Голос», тому я думаю, що це одні з наших майбутніх
союзників в Верховній Раді. Це не перше ваше балотування. В 2015 році ви балотувалися до Запорізької міської ради. Так. Пам'ятаєте, скільки тоді за вас проголосувало? У нас, здається, був рейтинг 1,4 або 1,6% по місту. У нас це у кого? У партії «Сила людей». У вас? Ну, такий самий, десь 1,4-1,6%. Угу. Добре, дякую. Олександро, тепер ваша черга. Готові? 3 хвилини, так, тоді таймер. Вітаю всіх, хто зараз дивиться та слухає наш ефір. По-перше, я хочу сказати, що усе своє життя професійне я працюю у сфері медіа. І тому я зсередини знаю, що турбує людей. Коли спілкуєшся з людьми будь-якої професії, ти розумієш, наскільки важко реально живеться зараз або лікарю, або вчителю, або малому підприємцю, усім, окрім олігархів. Тому найперше, що ми маємо зробити командою «Голос», це ввести закон про деолігархізацію. Дуже важко вимовити, але варто це зробити. Друге, що ми маємо зробити, це ввести електронне забезпечення документообігу, тому що це допоможе нам побороти в дев'ячому корупцію. Якщо ми будемо бачити, куди діваються наші бюджетні гроші, куди вони виділяються, як вони освоюються, на які потреби, ми будемо знати, де може бути корупційна складова. Тим паче, що і малі підприємці, і середні підприємці, і великі підприємці, і будь-який громадянин України знає, що для того, щоб оформити будь-що, будь-то довідка про народження чи довідка про зміну прізвища, ми маємо відстояти шалену чергу, витратити час, в який час ми могли б заробити свої гроші. Це дуже важливо. Третє – це розвиток IT-сектору, це, звичайно, пов'язані сфери, і це допоможе нам працевлаштувати людей, це допоможе нам вийти на міжнародний рівень, тому що наші айтішники – це просто, я не знаю, вони одні з найкращих у світі. І це допоможе нам також зекономити як бюджетні гроші, так і гроші будь-кого з нас. Ми будемо реально в час не витрачати на непотрібні штуки. Четверте – це боротьба з корупцією. Але багато хто заявляє, що варто боротися з корупцією. Ніхто не пропонує, ну, майже ніхто не пропонує реальних кроків. Перший крок, який пропонує партія «Голос», це позбавлення можливості корупціонерам виходити під заставу. Як це так? Людина, яка має шалені кошти, може заплатити і потім кудись подітися за кордон. Такого не має бути, має бути реальна кримінальна відповідальність. І людина, яка вкрала гроші, має сидіти за ґратами. Також ми маємо реформувати освіту. Зараз багато молодих батьків жаліються на те, що дітям доводиться тягати шалену кількість книжок, діти починають хворіти. А якщо перевести це в електронний вид, тобто дитина приходить з планшетом, отримує всю інформацію, дивиться курси, вона набагато буде зацікавленішою у навчанні, ніж зараз діти є. Ви закінчили. Добре. Дякую. Просто електронна держава – це позиція трохи іншої політичної сили, з якою вона, власне, перемогла на виборах президента. У мене до вас запитання, чи знаєте ви про відкриті реєстри? Більшість інформації про те, куди витрачаються бюджетні гроші, як вони і ким вони витрачаються, є в відкритих реєстрах. Більшість журналістських розслідувань, які виходять, вони зроблені за відкритими реєстрами. Але ці реєстри, по-перше, не всі люди про них знають. Я, як людина, яка працювала і працює в ЗМІ, звичайно, знаю, вмію ними користуватися, але деякі реєстри є дуже складними у використанні, і до деяких реєстрів доступ є не відкритим для усіх. Треба замовляти ці довідки, платити гроші. А так, коли у єдиному кабінеті людина буде бачити, куди витрачається державний бюджет або міський бюджет, це набагато покращить наше ставлення. Запитання, яке я не поставила Денису, тому що Денис, як громадський активіст, часто з'являвся на телеекранах, в публікаціях, ми його бачили на певних акціях, парк Яланського, тому в самому числі. Ви, як громадська активістка, ніколи не позиціонувалися? Ні, я себе не позиціоную Чого? Як громадська активістка, тому що, по-перше, моя робота пов'язана з тим, щоб допомагати людям. І журналіст,
якраз є громадським діячем. Я думаю, що... Чого ви раніше просто, ну, раніше вас влаштовувало те, що ви допомагаєте людям через журналістику, а тепер перестало влаштовувати? Не перестало влаштовувати, але в мене з'явився шанс робити це на державному рівні, тому я намагаюся використати цей шанс зараз. Звідки гроші? Партія заплатила. Заплатила партія. Дякую. Тепер ваші позиції нам більш-менш зрозумілі, і ми можемо переходити до другого блоку програми. Це частина, яку ми охрестили «Бліц для кандидата». Я ставлю кожному з вас по 3 запитання, які стосуються обов'язків, прав народних депутатів, Конституції України і певних цінностей. Так. І ваше завдання – швидко відповідати, правильно і односкладно. Отже, Денисе, починаємо з вас. В яких випадках припиняються повноваження народного депутата? Ну, по-перше, це його смерть. По-друге, це його, коли він сам пише особисто заяву про складання повноважень. По-третє, коли він протягом 20 днів з набуття каденції, він займається несумісною діяльністю. І якщо партія його відкликає, в таких випадках. Крім того, по закінченню каденції, визнання судом недієздатним або відсутнім. За рішенням суду. Припинення громадянства, порушення умов щодо несумісності з іншими видами діяльності, ви про це сказали. Звісно, смерть. Друге запитання. Закон про функціонування української мови як державної скасовувати? Я підтримую цей закон. Тобто не скасовувати? Ні. Чим відрізняється депутатський запит від депутатського звернення? Не треба рішення Верховної Ради. Для чого? Для звернення. Для звернення не потрібен розгляд Верховної Ради України. Добре, дякую. Олександра, ваша черга. Які повноваження народного депутата? Повноваження народного депутата доволі широкі. Будемо перечисляти всі? Да. По-перше, народний депутат має право бути обраним. Це закріплено в Конституції. По-друге, повноваження народного депутата брати особисту участь у комітетах, у засіданнях Верховної Ради, особисто голосувати за подані проекти законів. По-третє, повноваження депутата за подання президента голосувати за прем'єр-міністра та склад Кабміну, за генерального прокурора та... за багато ще представників державної влади. Повноваження народного депутата також це контроль виконання його запитів, подання запитів та подання, ну, запит – це вимога, а звернення. А звернення – це просьба, щоб йому відкрили певний доступ до інформації та виконали певну дію. Це з основних. Порушення питань перевірки та дотримання законів органами, підприємствами, установами, брати участь у розгляді інформації, працювати на окрузі. Правильно, дякую. Друге запитання – закриті списки, зло? Закриті списки – зло, тому що туди можуть потрапити корупціонери та люди з поганою репутацією. Чи необхідно депутату декларувати статки своїх родичів? Я вважаю так, тому що зараз загально поширена практика, коли оформлюють майно на дружину, кота чи дельфіна. Так, добре, дякую. Мені здається, що ми впоралися з другим блоком програми, і тепер перед тим, як розпочати чергову частину, пропоную подивитися відео про обов'язки та права народного депутата України. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України.
Ми зрозуміли, що свої обов'язки, вірніше, обов'язки народних депутатів України, кандидати від 75-го виборчого округу, які сьогодні прийшли на співбесіду до Суспільного мовника Запоріжжя, вони знають. А чи знають вони проблеми округу, від якого балотуються? Справа в тому, що настала черга частини, що має назву «Виклики округу». За умовами цієї частини програми кожен із вас буде відповідати на запитання, що стосується проблем округу. В мене вибрані дві проблеми, про які будемо говорити. Кожному із вас на відповідь буде дано 2 хвилини. І знову ж таки, за алфавітом починаємо із Дениса Ващука. Пане Денисе, проблема – екологія. 46,5% українців відчувають, що наявність в програмах політичних партій чітких положень щодо питань охорони довкілля та старої енергетики точно або швидше за все вплинуть на їхній вибір при голосуванні. Такі цифри наводить Київський міжнародний інститут соціології. Причому 25,3% українців вважають, що саме законодавча влада має найбільший вплив на вирішення екологічних питань в Україні. Що думаєте ви і як вирішувати питання, проблему екології в 75-му виборчому окрузі? Дуже дякую за запитання. І дійсно, 75-й виборчий округ – це одна частина його знаходиться за Дніпром, наприклад, правий берег, він більш такий екологічно чистий, умовно кажучи. А є частина Заводського району, де кожен, хто з запоріжців проїжджає, він може подихати цим запахом, подихати цим повітрям. Щодо позицій екологічних, по-перше, якщо казати про великих забруднювачів, про них кажуть дуже достатньо багато, що їх треба обмежувати. І екологів часто асоціюють з тими, хто хоче закрити виробництво. Це неправда. Ми не хочемо закривати виробництво. Ми хочемо його модернізувати. Ми хочемо, щоб ці наші заводи і підприємства працювали. Але, вибачте, на труби поставте фільтри. Розумієте, щоб людям було повітря. І якщо ми кажемо про екологію, то треба підняти питання чистого повітря, чистої води. У нас немає, хтось проводив експеримент в Запоріжжі, під фільтр засовуєте ваточку і прижимаєте водичку і спускаєте. Ваточка буде у вас ржава. У нас дуже низька якість води. В деяких регіонах України ще гірша, але у нас в Запоріжжі це низька якість. Як вирішувати, якщо будете депутатом? По-перше, це жорсткі вимоги до забруднювачів навколишнього середовища, проти сміттєзвалищ і проти тих, хто забруднює. У нас декларативні норми, у нас якісь дуже маленькі штрафи, у нас підприємство, йому вигідніше платити штрафи, аніж модернізувати виробництво. Це саме ми хочемо змінити. І, можливо, в деяких випадках це впровадження не лише адміністративної відповідальності за забруднення, але й кримінальної відповідальності за забруднення навколишнього середовища. Тобто це законодавчі ініціативи, які направлені на вирішення цих питань. І в Запоріжжі це дуже важке питання, і я думаю, що треба багато зелених зон насаджувати в Запоріжжі. Це допоможе. Народний депутат України має висаджувати зелені зони? Ні, він має сприяти цьому. Як, наприклад? Наприклад, якщо б на висадку тих же дерев парку Ялинського з'явився депутат народний України який-небудь, то б це була медійна більш подія, і більше людей долучилися до цієї події, і більше дерев би там росло. Ви розумієте, що це не механізм? Я розумію, що це не механізм, нам треба впливати, це більше як, така, знаєте, як... Це піар. Да. Я розумію. Я хочу сказати, що більше треба в законодавчому полі тиснути на забруднювачів. Знову ж таки, чи розумієте ви, що тиснути недостатньо, що механізм має бути не штраф, а покарання невідворотнє? Розумію, бо, наприклад, звісно, є великий завод в Запоріжжі, який каже, що фільтри стоять і працює, і штрафи не платить. Дуже гарне питання. В Запоріжжі. Як народний депутат, да? Що робить народний депутат в цьому випадку? Пише запити і звернення, звертається до органів прокуратури, питається, де ваші дії. І що, якщо ми кажемо про правосуддя, то якщо місцевий суддя буде обиратися громадою і підзвітний буде громаді, то такий суддя, наприклад, якщо громадянин поскаржиться на порушення його екологічних прав, а згідно генплану Запоріжжя, то кожен запоріжець, його екологічні права порушені, бо у нас норма зелених насаджень майже в три рази
менше. Депутат напише запит, отримує відповідь. Депутат про те, має законодавчу ініціативу щодо створення таких умов, коли б суддя місцевий обирався громадою. І такий суддя буде захищати громадян. І таким чином суддя вплине на екологію таким Запоріжжя. Таким чином суддя при порушенні прав винесе рішення не на користь свого начальника або, умовно кажучи, за хабар, бо він має звітуватися перед громадою, а він винесе рішення на користь громади. Добре, дякую, зрозуміло. Пані Олександро, до вас таке саме запитання. Екологія, що будемо робити? Я дещо згоден з Денисом, тому що зараз в нас регулюванням питання екології займається Державна екологічна інспекція. Але всі ми неодноразово чули, що ці питання вирішуються невеличким чемоданчиком. І на ці проблеми закривають очі, тому що чемоданчик важить, наприклад, квартиру чи щось інше. Якщо подавати запити, а народний депутат має право подавати запити до підприємств будь-якої форми власності, і на ці запити мають відповідати і цим запитам надавати розголосу, і запрошувати на підприємства разом з народним депутатом громадські комісії. В нас в Запоріжжі є декілька людей, які витрачають свої сили, гроші, знання на те, щоб встановити систему моніторингу екології, контролю. Та вони через соціальні мережі доносять до нас цю інформацію, але, на жаль, ми нічого зробити не можемо. Якщо доносити цю інформацію і разом з активістами перевіряти діяльність, щоб заводи допускали туди людей, і щоб реально люди з цими приборчиками змогли виміряти рівень забруднення і надати розголосу на всю Україну, це трошки вплине. Але дійсно треба порушувати питання законності діяльності цих підприємств. І це ж знову ж таки деолігархізація. Тому що зараз, через хабарництво ми не можемо це вирішити. Але питання екології – це не лише забруднення повітря і не лише забруднення води. Так, зараз в нас декілька разів зверталися люди, які знімали на відео, як вода, стоки витікають в Дніпро, де купаються діти, звідки береться вода для наших кранів. Хто покараний, ніхто не покараний. Це от теж. І питання свідомості людей щодо забруднення. Екологія – це і сміття, які люди залишають після себе на відпочинку. За це теж немає покарання дієвого. Це просто полишили пластик або якісь пакети і все, і пішли. Але це теж екологічне питання, через яке страждають. Як можна покарати людей, які вже пішли? Це встановлення систем відеоспостереження по місту, щоб можна було відслідкувати, хто порушив законодавство, та знайти, покарати винних. Листи щастя, оголошення також у засобах масової інформації про те, що от це несвідома людина. Треба її карати хоча б мінімально 51 гривня, але вже наступного разу люди подумають, 51 гривня – це там 4 буханки хліба, не хочу я так. Що мене лякає, що ви дуже часто використовуєте слово «карати». Карати доводиться, коли щось не працює і є винні. Може краще зробити так, щоб запрацювало те, що є? Я казала про те, що деолігархізація допоможе нам. Але спочатку покараємо олігархів. Ми з олігархів маємо зробити бізнесменів, які на рівних умовах будуть в умовах конкуренції розвивати свій бізнес. Ніхто не буде відбирати бізнес у людей, які досягли великих результатів, але вони мають грати за правилами, які встановлені законом, а закон має працювати на рівних умовах для всіх. Тоді запитаю, чи готові ви або ваша політична сила об'єднатися з іншими політичними силами, які мають зовсім інші, інколи протилежні в певних питаннях позиції, для того, аби протистояти промислово-фінансовим групам задля покращення екологічного стану? Треба спочатку дивитися на те, хто реально пройде до Верховної Ради, які представники. Єдина умова, яку будуть дотримуватися представники партії «Голос», це збереження курсу, закріпленого в Конституції, курсу на Європейський Союз та курсу в НАТО. Це просто найголовніший принцип, за яким буде об'єднання відбуватися, а потім вже політика – це вміння домовлятися і аналізувати те, що може бути. Дякую, почула вас. Друге запитання в цьому блоці. Денис Ващук, проблема гребля.
І це велика проблема, ми не можемо її ремонтувати до тих пір, поки не збудуємо мостові переходи через річку Дніпро. Але ми мостові переходи через річку Дніпро не збудуємо в цьому році, а гребля – це велика транспортна проблема. Що робити? Як народний депутат, якщо ви є народним депутатом, ваше бачення? Чесно скажу, обіцяти добудовувати мости не буду, бо маємо третю каденцію Верховної Ради, третього президента, і ці мости не добудовані. І треба зробити глибоку аналітику, чи варто їх взагалі добудовувати, чи це можливо взагалі, бо вже більше мільярда доларів туди закопали, забетонірували, чи можливо краще... Що робити з греблею? Мости – то не ваш округ. Ваш округ – це гребля. Я розумію, але, наприклад, будувати ще один міст з правого берега на Кічкас, він колись там історично був. І це, можливо, буде більш економічно вигідніше, ніж відновлювати інші мости. І, звісно, транспортне сполучення в Запоріжжі – це біда. І кожен, хто їздить на роботу або з роботи вранці, ввечері, зараз, особливо, я не розумію, чому ці ремонти починаються під вибори. Дуже цікаве, до речі, запитання. І минулий раз так було. Насолоджується, стоячи в заторах. І ти не можеш розрахувати час. І що робити? Будувати мости нові в інших місцях. За який кошт? Питання греблі не вирішиться, поки не буде іншої транспортної розв'язки, іншої дороги, іншого мостового переходу, а там поки що не буде, тому що, знову ж таки, це час. Що робити з греблею зараз? Як вирішити це питання? Греблю, по-перше, є... місцева влада кидається, що це не їхня дорога, ті кидаються, що у нас нема коштів у Запоріжжяобленерго, і вони там у гідроенергії, і вони не можуть вирішити, чия це дорога, хто повинен ремонтувати, а страждаємо від цього ми. От коли буду народним депутатом, то буду мати повноваження завітати і на сесії міської ради, і на засідання цих нарад, цих підприємств, і попитати у людей в очі, що вони роблять, бо люди реально страждають в цих моторах. Тобто шукати гроші, власне, на місцях, де вони ділися, де вони заховалися, для того, аби відремонтувати греблю «Дніпро-ГЕС». Відремонтувати греблю, воно, це трошки утопічно. Нас тільки врятує нова інфраструктура, розвиток інфраструктури. І це перше, що треба пошукати робити. Пошукати гроші для того, аби... Інвестиційні проекти. Якби Запоріжжя мало чіткий, прозорий геодокадастр, створило промислові зони для інвесторів, куди б інвестор хотів прийти, у нас би були кошти на ці мости. Дякую. Добре, пані Олександро. Таке саме запитання, що робити з греблею? У мене питання греблі стосується особисто, тому що через ці затори я перейшла на роботу віддалено, тому це дуже болюче питання. Зараз намагаються його вирішити переговорами з «Укргідроенерго», але ці переговори затягуються і ми не бачимо результату. Перше, що можна зробити зараз, це виділити полосу, окрему смугу для громадського транспорту. Права смуга і автобуси, тролейбуси, там, вона шутки. Там найгірша, що з одного боку, що з іншого, саме тому там не їздять громадські. Їздять зараз, усюди їздять цією греблею, тому що... Але законодавець, міська влада може виділити цю смугу, і люди спокійно, більшість людей в нас все одно користуються громадським транспортом, спокійно, 20-30 чи 40 км в час, це максимальна швидкість по греблі, можуть добиратися до роботи і додому. А в принципі, це питання можна вирішити. Я пам'ятаю, була така цікава ініціатива пустити невеличкий кораблик з правого берега до Кічкаса. І це б також розвантажило греблю «Дніпро-ГЕС». І це екологічний, в принципі, транспорт. Звичайно, дивлячись, яке судно туди запустити. Це було б теж вирішенням. А на державному рівні треба розбиратися з бюрократією, тому що хто, що, кому належить, поки це все виясняють, люди не можуть нормально нею користуватися. Олександро, знову ж таки, ми маємо розуміти, що греблю потрібно не підлатати, там потрібно зняти все покриття, перекласти плити, і це капітальний ремонт, і потрібно буде зупинити рух через греблю. Кораблик впорається? Декілька корабликів зможуть трошки впоратися, трошки розвантажити повністю. Звичайно, ці потреби вони не закриють. Але я дивилася проєкт і читала матеріали щодо того, як будуть її реконструювати. Будуть знімати по дві полоси
смуги і робити ремонт спочатку дві там, потім дві там, і пускати реверсний рух. Повністю греблю зараз немає можливості перекривати. Тому що немає мостів. Немає мостів. Ясно, я вам дякую за ваші позиції, і ми готові переходити до чергового блоку програми. За умовами цього блоку, який ми назвали «Аналіз передвиборчих програм», кандидатів, кожен з вас також отримує по два запитання, але ці запитання безпосередньо будуть стосуватися ваших програм. І кожен з вас, знову ж таки, має 2 хвилини на ґрунтовну відповідь. Проаналізували програму Дениса Ващука і знайшли там такий пункт запровадження індивідуального оподаткування. Кожен найманий працівник подає декларацію про доходи самостійно. Як результат, це розвантажить малий бізнес. І особисто в мене багато питань, чи не до кожного слова у цьому пункті. Що означає індивідуальне оподаткування, як ви його розумієте? Яким чином ви змусите або стимулюєте кожного найманого працівника подавати декларацію про доходи? І розумієте ви чи ні, що чим більше декларацій, тим більше той апарат, який перевіряє і аналізує декларації? Можна відповідати? Можна відповідати. Дивіться, що мається на меті, коли я писав цей пункт. По-перше, коли громадянин буде усвідомлювати, скільки і яких податків він сплачує особисто державі, то його вимоги до держави будуть зовсім інші. І до вимоги до розпорядника його податками будуть зовсім інші. Зараз навантаження лежить на утримання податків, да, податку на доходи і пенсійного фонду, військового збору лежить на, наприклад, тому, хто створив робоче місце. Він має забезпечити бухгалтерію, відповідне фінансування бухгалтерії, відповідне всі ці процедури. І як той, хто там знаходиться, для 5-10 людей, ну, це не виправдано утримувати бухгалтера. Я не кажу про великі підприємства, де це виправдано. Я кажу зараз за малий бізнес. Щодо того, що ці декларації треба буде обробляти, ну, є ж зараз електронні декларації, майже у кожного є електронний ключ, цифровий підпис. Особисто я вже не один рік користуюсь електронним ключем, здаю звітність в електронному вигляді, і це не вимагає утримання апарату, а навпаки, податкова, ДФС, вона значно скоротилася. Якщо ви знаєте, то вона майже 2 рази в Запоріжжі вже скоротили людей, бо це все опрацьовує сервер. Ось. І що там? Я спілкувалася просто з податківцями і з представниками Національної поліції, які займаються саме аналізом декларацій і потім шукають неспіввідношення якісь там, то вони це роблять руками. Вони просто порівнюють декларацію за один рік і за попередній рік. То, що роблю. І це лише зараз декларуються чиновники, держслужбовці, не всі. Те, що роблять руками, це ж не те, що як мається робитися. Але в цивілізованому світі, більше в багатьох країнах економічно розвинених, наприклад... Дуже велика податкова інспекція. Люди звітуються самостійно за свої доходи. А як ми їх будемо стимулювати це робити? Я не... Ну, як змусити людину подавати декларацію? Ну, це буде закон, вона змушена буде виконувати закон. Тобто ви напишете закон про обов'язкове декларування для усіх. Фактично, він зараз у нас вже є, ми вже зобов'язані декларувати, але нема ніякого, ну, нічого за цим не стоїть. Наприклад, якби ми вираховували податкову декларацію за тим, що ми витрачаємо, то це допомогло, по-перше, боротьбі з олігархами, по-друге, допомогло з незаконним збагаченням, бо якщо б люди платили податки не з того, що вони задекларували, що вони заробили, а за того, що по факту вони витратили, то б це розширило це питання і було б більш прожора економіка. І точно ми б зібрали більше кошти до бюджету. В декларації є пункт про витрати, і це також обов'язковий пункт для декларування. І проблема ж декларації не в тому, що їх не подають олігархи, а в тому, що вони їх подають такими, що не відповідають дійсності. Або... І нема ніяких санкцій за це. Бо 1700 там, гривень, да? Бо штраф. Там написано, що квартира мамина. Ну, 1700 гривень штраф буде. Ну, це ж правда, квартира мамина. Що зміниться від того, що є закон для кожної людини? Ну, квартира буде мамина. Коли людина зрозуміє, що вона відносить з 10 тисяч гривень 4 тисячі гривень державі, зміниться суспільство, зміниться свідомість людини. Коли вона зрозуміє, що майже половина своїх доходів вона віддає державі,
Це 22% єдиного соціального внеску, 18% подоходного і 1,5% єдиний збір. Ітого 41,5%. Це те, що людина віддає державі. Якби кожен з 10 тисяч 4 тисячі відносив і віддавав у касу, повірте, була б революція. Оподаткування індивідуальне – це як? Ну, я маю на увазі, що це якраз коли людина звітує за свої доходи особисто. Ви ж казали про розходи, що податок видатки з розходів. Видатки і доходи, да, все правильно. Добре, я сподіваюся, що люди, які нас дивляться і слухають, більше зрозуміли, ніж я. Другий пункт вашої програми – це залучення суспільних та релігійних організацій до збереження та примноження традиційних громад та національних меншин. Які громади ви вважаєте традиційними? Ну, по-перше, у нас багатонаціональна держава. І в контексті останніх подій, які в Україні ми спостерігаємо, то українців дуже легко стикають лбами. Стикають лбами на мовних питаннях, на релігійних питаннях, на національних питаннях і так далі. І якщо б люди мали добру комунікацію один між одним, інші громади, у нас є велике протистояння менталітету східного українця, менталітету західному українцю, десь воно там є. І деякі політичні сили, вони граються на цьому, розжигаючи таке протистояння, такий конфлікт. А я бачаю, якщо б була добра комунікація між маленькими громадами, між великими містами, між різними культурами, між різними релігіями, між різними традиціями, то б наше суспільство досягало більш єдності. Це ідеалістична, якась утопічна програма. Що таке традиційні громади у вашій програмі? Що ви маєте на увазі під традиційними громадами? Ну, традиційні громади, ви так питаєте. Ну, ви так написали, примноження традиційних громад. Збереження і примноження традиційних громад. Я намагаюся зрозуміти, що ви мали на увазі. Я маю на увазі, що у кожної території, у кожної місцевості є своя культура і свої традиції. І збереження цих культур, збереження цих традицій, їх популяризація і взяти звідти найкраще і комунікувати з іншими громадами, з іншими традиціями. У нас дуже багатокультурна, багатонаціональна країна. Тепер зрозуміло, дякую. Залучення суспільних та релігійних організацій. Ви як народний депутат, якщо ви ним стаєте, як ви собі уявляєте це залучення? Цю співпрацю суспільства, релігії і держави, якщо держава за законом від релігії відокремлена, да, від церкви. Да, я це підтримую. То, що ви кажете, це так і є у нас. Дійсно. Це є конституція? Да, це конституція, тут ніяких питань. Але коли люди, які мають певні цінності, державні діячі, релігійні діячі, громадські діячі, об'єднуються в одному русі, то ми в такому єднанні, в такому пориві можемо досягати змін, коли є велика єдність в якихось питаннях. Тобто це, знову ж таки, не механізм. Як реалізувати цей пункт програми, коли ви будете депутатом? Як би ви його реалізували? Що зробити? Ви говорите зараз, мені здається, з позиції громадського активіста, а я прошу позиції державника. Можливо, так, все ж таки, державника. 5 років активності, так. Вони не можуть пройти безслідно. Якийсь механізм має бути, щось має відбуватися. По-перше, я думаю, що це потужні інформаційні медійні заклики, інформаційні медійні кампанії, які mm-hmm. треба впроваджувати щодо того, що є ми українці, що є у нас є різні традиції, різні культури, але ми один народ і одна нація. Добре, дякую, пані Олександро, ваша черга. Почитали також вашу програму уважно, і вона має багато пунктів, до яких хочеться поставити запитання. Там також дуже багато, скажімо так, активізму, на наш погляд, да, на мій власне особистий погляд. Тому запитаю про партія «Голос» іде в політику, щоб повернути людину в центр держави. Людина, громадянин чи громадянка України понад усе. Держава на долоні в людини, а людина в кулаку держави. Поясніть свою позицію. Зараз ми працюємо для того, щоб якось підтримувати державу на плаву. Ну, це так. Ми віддаємо податки, але не бачимо якоїсь віддачі від держави. Треба це змінювати. Ми маємо своїми податками це
Повертаючись до вашого питання до Дениса, ми маємо розуміти, куди йдуть наші податки. Ми маємо розуміти, що ми, вкладаючи гроші в державу, будемо отримувати гідне життя, гідні пенсії завдяки страховому накопиченню пенсійних вкладень. Ми будемо отримувати гідну медицину завдяки тому, що ми будемо бачити, як розподіляються кошти за допомогою або Прозоро, або інших механізмів регулювання медичної сфери та фармацевтичної сфери. Ми будемо мати, продовжуючи тему медичної сфери, шанобливе ставлення пацієнтів до медиків, тому що зараз дуже багато випадків, коли, на жаль, лікарі страждають від пацієнтів, і шанобливе ставлення лікарів до нас, тому що лікарі будуть отримувати гідну зарплатню, лікарі, вчителі, судді і все інше. Отакі от зміни допоможуть нам бути справжнім громадянином у комфортній державі. Оце мається на увазі. Два з тих пунктів, про які ви говорили, це ті реформи, які вже запущені. Це медична реформа і пенсійна реформа. Ми йдемо до того, що буде страхова медицина, страхова пенсійна система. То в чому ваша, скажімо так, позиція і ваша боротьба як народного депутата, якщо ви ним станете, народної депутатки? Є хороші реформи, які зараз запроваджені, і їх треба підтримувати та трошки вдосконалювати. Тому що, як показує медична реформа зараз, я спілкувалася з декількома лікарями, і вони не розуміють, як вона відбувається. Їм щось сказали, що так, щось змінюється, ну, гроші ви за пацієнтом ходять. Ви розумієте, чому це відбувається? Тому що люди не розуміють, їм тому не пояснюють. Тому що вони навіть не цікавляться. Вони не цікавляться, і це вони теж... не ці люди, які не цікавляться. Ну, ситуація в чому? Людина, яка працює, не цікавиться реформою тієї системи, в якій вона працює. То, може, це поганий спеціаліст? Ні, це не поганий спеціаліст. Немає лікар постійно читати новини чи дивитися телевізор. Ні, йому мають це доносити його керівники, наприклад, головний лікар. Це мають доносити пацієнти. Чому ні? Тому що доносять. Вони доносять збори. Я ж так само, як і ви, пацієнтка, я ходжу, дивлюся, є збори і так само повідомляють. Вони... Пенсійний фонд звітує, пенсійний фонд завжди про це також розказує. Що ви хочете зробити як народна депутатка? Що можна зробити, щоб стало реальністю те, про що ви говорите, людина в центрі держави? Ми маємо відчувати себе, по-перше, незалежними, по-друге, вільними, по-третє, в безпеці, по-четверте, ми маємо відчувати, що в нас є повага від держави, і ми поважаємо державу. Що конкретно? Як держава може показати повагу до людини? Реформи – це повага до людини. Реформи є. Реформи ці треба продовжувати та вдосконалювати, тому що ці реформи не є досконалими. Ми з цим стикаємося. Ну, мені здається, що жодна реформа не є досконалою, просто її потрібно впроваджувати. Наприклад, введення електронної системи e-health. Людина, записується, маючи електронний кабінет, записується до лікаря, вона не стоїть у чергах, вона бачить на талончику час. Так, і це хороша реформа. Це хороша реформа, але зараз спробуйте записатися до лікаря-ендокринолога в 9-ту лікарню. Постійно немає. Записуюся до лікарів. До ендокринолога немає лікарів, немає. Це інше питання, нам не вистачає ендокринологів, бо ніхто не хоче працювати ендокринологом. Ні, просто викреслили цього лікаря з переліку лікарів, до якого можна записатися. Це не функція держави в даному випадку, а питання громадських активістів – прийти до головного лікаря і запитати, чого у вас працює ця людина, а записатися на прийом до неї не можна. А так буде єдиний електронний сервіс, все державний, загальнодержавний, на якому можна буде записатися до будь-якого лікаря у будь-якій частині нашої України. І, знову ж таки, тому що ми з вами колеги, да, ви пишете «повернути людину в центр держави». Коли людина була в центрі держави? Хоча б якоїсь держави? Ну, давайте розглядати демократію в США. Там, в принципі, права людини все ж таки є найголовнішою цінністю і не декларативною, ну, просто не номінованою, а реальною. Вони відстоюють свою честь та свободу у суді, у більш-менш некорумпованих судах. Вони можуть своїм рішенням громадою звільнити губернатора та впливати на владу. Там людина у центрі держави. Спробували хоча б, чи можливо були свідком того, як формують ОСББ? Так. Що каже громада?
Громада каже, швидше давайте розходитись, бо мені спекотно. І саме це, власне, те, чого, ну, про що я вас запитую. Чи громада готова до того, що вона буде щось вирішувати? Чи вона не те, що готова, вона взагалі хоче бути в центрі, вирішувати і так далі. Але це, ну, я перепрошую, забираю ваш час. Це філософське питання. Але громада може довірити вирішення цих питань людям, народному депутату та активістам, які будуть спілкуватися з народним депутатом. Якщо громада в цілому не хоче спілкуватися, не буде подавати якісь звернення, то, будь ласка, одна людина збирає усі думки і побажання, передає депутату, це зараз вже можна робити, це встановлено законодавством. І потім отримує відповідь і доносить до громади, якщо громада не може разом це робити. Ми зобов'язані зберегти довкілля, тож держава має підтримувати всі якісні екологічні ініціативи та надавати максимальну допомогу для їхньої успішної реалізації. Це також стосується транспорту, сміття, контролю за забрудненням довколишнього середовища. У який спосіб і що конкретно ви пропонуєте? В нас, наприклад, от щодо прибирання за хатніми тваринами, які гуляють на вулиці. Так, в нас і місцевими правилами, і на всеукраїнському законодавстві сказано, треба прибирати. Є навіть штраф, але це не працює. Коли починаєш розмовляти з людьми, а вони кажуть, да, а де купити, а де, як це все, а хто буде контролювати, а давайте зробимо якісь майданчики для вигулу тварин, оце по тваринах, так, окей, давайте, я буду ініціювати, щоб міська влада зробила майданчики для вигулу собак чи інших тваринок. Це вже покращить трошки ситуацію. Щодо сміття, теж, ну, реальні штрафи потрібні, і реально потрібно, щоб показово декілька людей або декілька сотень людей заплатили штраф, щоб люди побачили, ну, от, покарання. Тому що в нас, ну, пряник не працює, в нас працює кнут. Тоді це не демократія. Трішечки. Це демократія, тому чому? Людина має право не викидати, ну, вона сама вирішує, викидати сміття чи не викидати. Якщо вона порушує закон, вона має нести відповідальність. Будь-яка людина. Питання екології і захисту довкілля, ну, видно, що вам болить, але ви працюєте на тому підприємстві, яке вважається найбільшим забруднювачем в Запоріжжі. А в чому питання? Питання в тому, чи ви, як людина, яка працює, зверталися до керівництва, намагалися закликати їхнє сумління, нагадували їм про штрафи, які збираєтеся вводити для людей, чи робили щось для того, аби екологія в Запоріжжі була трішечки іншою? Щодо керівництва, в мене керівник – це генеральний директор телеканалу ТВ5, і він не вирішує ці питання. Але ми знаємо, що це за холдинг і кому він врешті-решт належить. Так, але що я саме робила? Я робила і закликала людей підписувати петиції щодо того, щоб, по-перше, ну, ці собачі питання, ну, питання я прибирання. Я запитала про забруднювача. Так, ні, напряму я з ними не спілкуюся, я з ними не знайома. Робити петиції щодо забруднювача. Якісь санкції, громадські мітинги з питань того, що давайте щось будемо робити. Громадські мітинги я відвідую, коли от, ну, останнім часом вони і не проходять щодо екологічної теми, а коли вони були, так, я як особистість приходжу і підтримую ці. І потім чи у Фейсбуці, чи для інших ЗМІ пишу цю інформацію. Добре, я вам дякую. Нагадаю телеглядачам і радіослухачам, радіослухачі вже з нами попрощалися, тоді тільки телеглядачам і людей, і людям, які стежать за нами у соціальних медіа, що за кожного з кандидатів, які сьогодні прийшли на співбесіду, ви можете проголосувати або за телефоном, номер бачите зараз на екрані, або, власне, в коментарях під трансляцією цієї програми. Наприкінці програми ми будемо підбивати підсумки, кого з тих, хто нас зараз дивляться, підтримали більше, або Дениса Ващука, або Олександру Савченко. Ну і на цьому переходимо до чергового блоку програми. Блок називається «Перехресні запитання», він буде останнім у випуску. Це можливість кожного з вас поставити запитання один одному. На відповідь на це запитання є одна хвилина, для того, аби запитати, є 30 секунд.
Денисе, починайте. Як ти думаєш, скажи, партія «Голос» – це лідерський проєкт чи політичний проєкт? Це проєкт, який об'єднав у собі активістів, громадських діячів та фахівців у різних сферах. Тому я вважаю, що це некоректно поставлене питання, маніпулятивне. Ну, воно ж відомо, що партія «Голос», вона була перейменована за декілька місяців перед виборами. Що буквально у травні місяці була придбана партія, було, або якимось чином, яка переймала себе в «Голос». Як ти до цього ставишся? Ви бачили першу десятку людей, які представляють партію «Голос», які, як мінімум, ці 10 людей пройдуть до парламенту? Ну, пройде до парламенту, якщо не продолаєте 5% бар'єр, пройде перших 17-18, але тоді наступне, тоді так спитаю. Якщо В'ячеслав Вакарчук покине партію, вона буде існувати? Так, вона буде існувати, тому що голова партії не Вакарчук. Дякую. Дякую, задовільнилися, да, відповіддю на це запитання. Дякую, Денисе, дякую, Олександре. Тепер ви можете своєму опонентові також поставити запитання. 30 секунд на запитання і хвилина на відповідь. Який перший законопроект ви, особисто ви, не як представник партії, а як майбутній можливий кандидат, народний депутат, внесете до розгляду комітетів? Я внесу законопроект про розумне володіння вогнепальною короткоствольною зброєю. Наразі існує така ситуація. По-перше, люди відчувають себе незахищеними. Ті люди, які порушують закон, хулігани, бандити, як угодно їх можна називати, вони вже мають зброю. Поліція зараз не в найкращому стані, і більшість людей схиляються до такої думки, що реформа поліції провалилась. І частково ми теж є цим свідками. І люди не відчувають себе в безпеці. І саме можливість себе захистити, людина зараз може купити, піти рушницю помпову, нема питань, а купити травматичну зброю вона не може. Має тільки право це зробити журналіст, депутат Верховної Ради там, і працівник МВД. Розумієте? Тому моя перша ініціатива законодавча буде направлена на те, щоб люди мали змогу себе захистити. А не вважаєте ви, що у Україні, де 5 років війна, оця от ініціатива буде руйнівною? 3 секунди залишається на відповідь. У людей, які не дотримуються закону, вже є дома зброя. Питання в тому, що порядні українці не можуть себе захистити. Дякую. Дякую за цей двобій. І дякую за те, що завітали на співбесіду. Маємо показати вам результати голосування. Отже, якби вибори відбувалися 2 липня, і на вибори прийшли тільки б ті, хто дивиться «Суспільний мовник Запоріжжя» або слухає його, і вони б проголосували, то ось так би розподілилися голоси. За Дениса Ващука 82,35% від тих, хто подзвонив або написав. За Олександру Савченко 17,65% серед тих, хто подзвонив чи залишив коментар. Це не репрезентативне опитування, в жодному разі ми не претендуємо на істину в останній інстанції. Більше того, наголошуємо, що це, скажімо так, більше така інтерактивна розвага, аніж якесь дослідження. Дякую вам за те, що завітали, дякую глядачам, радіослухачам і фоловерам у соціальних мережах за те, що також були із нами. І нагадаю, що як би вам не подобався той чи інший кандидат, кому б ви не симпатизували, все ж таки почитайте уважно програми передвиборчі тих, хто йде у Верховну Раду України 9-го скликання. Читайте уважно, прискіпуйтеся до слів і робіть висновки. Ми не оцінюємо, а тільки проводимо співбесіди. Оцінювати будете ви 21 липня. Ну і наостанок, ще двох людей ми дуже хотіли сьогодні побачити у нашій студії, але одна людина відмовилася офіційно зранку, інша людина так і не відповіла на наше запрошення. Візитки кандидатів у народні депутати України, які сьогодні до студії не з'явилися, дивіться далі, а я з вами прощаюся до завтра, до 17:10.
Віктор Бузько народився 15 грудня 1981 року в місті Маріуполь Донецької області. Освіта вища, тимчасово не працює, проживає в Запоріжжі, член політичної партії «Опозиційний блок». Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». За 2018 рік Віктор Бузько задекларував 5 мільйонів 330 450 гривень. Заробітна плата отримана за основним місцем роботи. 50 тисяч гривень – інші доходи. 911 тисяч гривень – дохід від відчуження рухомого майна. 156 тисяч 931 гривня – кошти, розміщені на банківських рахунках. 275 тисяч доларів та 136 тисяч євро – готівкові кошти. 145 тисяч доларів – кошти, позичені третім особам. Має квартиру у Донецьку площею 67,5 квадратних метрів та 50% квартири у Запоріжжі площею 373,6 квадратних метри. Кандидат також задекларував мисливський карабін «Стеєр», автомобілі «Шкода Суперб», «Мерседес-Бенц» GL550 та «Міні Купер С», водний засіб BRP-IRXT-XRS, причіп «Верда-01». Роман Соха народився 18 жовтня 1975 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, тимчасово не працює. Член політичної партії «Слуга народу». Проживає в Запоріжжі, суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 1.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня.